компанията именно конкурса по махали полусет от 20 начальних закладах Дніпропетровської області. Є унікальна подія. Вперше в Україні, надзвичайно приємно, що саме на Дніпропетровщині, Дніпропетровській обласній державній адміністрації, перший форум сексуальної освіти Sex Education Дніпро. Наші організатори цього форуму «Здоров'я зберігаючих технологій», як ми бачимо, «Sex Education Дніпро», організували такий форум і молоді, і нас, працівників з молоддю, для того, щоб щось нове почути, щось нове побачити.